Вітаю, друзі! Ви на YouTube-каналі Вічі, і вірю, що ви прийшли сюди, щоб послухати Євангелія сьогоднішнього дня. І поряд зі мною людина, яка готова розтлумачити, обговорити з нами Євангелія, це протоїерей Володимир Давидов, настоятель храму Архангела Гавриїла, місто Київ. Отче, добрий вечір! Добрий вечір! Вітаю з Богоявленням Господнім. Так. Готовий розтлумачити, Так. наскільки вийде. Да. Ну, насправді, дійсно, я також доєднуюсь до привітань усіх зі святом Богоявлення або водохреща, як його ще називають. На жаль, дійсно, друзі, цьогоріч воно затьмарене трагедією, яка от вчора сталася в Броварах, і ми ще досі приходять звістки. Люди, є хто загиблий, а є люди, що в важкому стані ще в лікарні знаходяться, і такий найсильніший біль і горе – це коли такі маленькі дітки, да, потерпають від нашої, так би мовити, от, ну, людської діяльності, і коли так оце стається трагічно, це взагалі дуже-дуже шкода. То ми висловлюємо співчуття і членам загиблих, членам родин загиблих, і, ну, важко щось говорити, дійсно трагедія просто. Помолимось. Краще кожен, хай да. І пам'яне новоприставлених, і невинно загинувших, ну і хай Господь утішить тих, хто зараз в розпачі і в печалі. Так. Ну, одним з засобів нашої втіхи, ви знаєте, всі є євангельські істини, євангельські слова, тому давайте читати Євангеліє. Тоді приходить Ісус з Галілеї на Йордан до Іоанна хреститися від нього. Іоанн же стримував його і говорив: «Мені треба хреститися від тебе, і чи тобі приходити до мене?» Але Ісус сказав йому у відповідь: «Облиш нині, бо так належить нам виконати всяку правду». Тоді Іоанн допускає його. Отче, а дійсно, чому Христос хрестився? Тобто, в принципі, ми ж бачимо, до цього часу Христос все виконував, що виконував за традицією юдейський народ. От це така необхідність була, взагалі, це була традиція загалом приймати хрещення водою? Чи це був в даній ситуації такий певний акт, який потрібно було здійснити Ісусу перед проповіддю і майбутніми страсними подіями? Ну, скажімо так, традицію, а вірніше вже таїнством хреститися в воді, це вже має християнська церква. А у юдеїв не було такого. Юдеїв, ну, старозавітнє хрещення полягало в обрізанні. Його так і називають старозавітне хрещення. І апостол Павло про це говорить. Або навпаки називають хрещення уже новозавітне, називають новозавітним обрізуванням. Тобто, якщо там було стосовно плоті, то тут стосовно духу вже відбувалося, духу людського. Справа в тому, що насправді Господу не треба було приймати хрещення від Іоанна. Через це Іоанн йому і питає. І навіть більше він наголошує на тому, що мені треба хреститися від тебе. Чому? Іоанн проповідує омиття в воді в знак покаяння. Тобто він бачить, до нього приходить Месія, він його взнає, скоріше всього, що Дух Святий вказав Іоанну, хрестителю, на того, хто перед ним стоїть. І він зразу ж говорить: мені треба розкаятися. Я в собі знаю гріхи, ти ж безгрішен. Але і через це він стримує Христа. А Христос же приходить для того, щоб це в цьому, в принципі, переконані, напевно, всі світі отці, які висказували з приводу цієї думки, цієї події, що Христос дає, хреститься в водах Йордану, даючи нам з вами приклад того, що має відбутися для того, щоб ми хрестилися Духом Святим. Справа в тому, що омиття і хрещення Духом Святим – це омиття в воді людини, це є двоєдиний процес. Тобто, з одної сторони, омиття символізує змиття з себе гріхів, або, як ми вже в самому таїнстві хрещення, ми говоримо, що це людина спогрібається Христу, погружаясь в воду, і завоскрешає Христу, коли з води виходить. Оце трикратне занурення і винирювання з води, якраз оце є символ. Тобто, дійсно, це є двоєдиний процес. Тобто, в самій воді ми знімаємо з себе відху людину, знімаємо гріхи, каємося, і вже
в цей же момент, виходячи з води, ми сприймаємо на себе уже хрещення духовне, тобто Дух Святий сходить на людину і почиває на ній. Уже людина, яка без гріха. Це подібне відбувається і потім уже подібний процес, ну можна так, я думаю, можна так порівняти вже в самому, вже в таїнстві сповіді, коли ми знов набуваємо якихось гріхів, каємося в них, і священник, коли читає розрішительну молитву, тоді людина знов стяжає ту чистоту, яку він отримав в момент хрещення. І не втримав. Зрозуміло. Ну от давайте далі продовжимо Євангеліє. І охрестившись, Ісус вийшов зразу ж з води, і ось розкрилися йому небеса. І побачив Іоанн Духа Божого, який сходив, мов голуб, і спускався на нього. І ось голос лунає з неба, який говорить: «Це є син мій улюблений, в ньому моє благовоління». Отже, цікаво, а от коли ми сьогодні присутні на богослужінні, да, от з нагоди хрещення Господнього, коли священник освячує нас водою, чи можемо ми сказати, що також у цей момент Дух Святий сходить на людей? Я не казав так. Я вважаю, що це трошки різні. Вони назви мають і там хрещення, і там хрещення, але все ж таки саме хрещення людини – це таїнство, де людина перероджується. Вона виходить з-під влади диявола і стає істотою, яка належить уже Богові. Тобто ввіряє себе Богові, стає Божою. Людина. Тому що через первородний гріх ми от навіть в молитвах під час хрещення говориться, що якби вказується на те, що то хрещення, ми під владою диявола. Ми не можемо не грішити. А от коли ми хрести, після хрещення, ми стаємо Божими і ми можемо не грішити. Так, ми грішимо, ми каємось, ми слабкі. Але в той же час нам Господь через після того, як ми стали Його чадами, чадами його церкви, яку він заснував, прийшовши сюди, так, на землю, і потім послав Духа Святого в день П'ятидесятий після свого воскресіння на учнів, він заснував церкву. Якщо ми входимо в цю, являємося членами церкви, Господь нам дає можливість не грішити, протидіяти гріху і породжувати плоди покаяння, про які ми говорили вчора. От питання ти задала. Богоявлення, да. А тоді в чому різниця так, з богоявлення? Я сказав про богоявлення. Вірніше, про хрещення. Про хрещення, да. А богоявлення, хрещення – це все-таки свято, яке стосується згадки того, як Христос хрестився, який він дав нам приклад, щоб ми, що ми теж маємо хреститися і маємо каяти, розкаюватися, і тоді ми отримуємо благодать Духа Святого. Це друге. І момент ще той, що ми в це свято звершуємо освячення води, яку називаємо через свято, що вона хрещенська, бо свято хрещення Господнього. І в молитвах ми просимо, щоб Господь послав Духа Святого на цю воду і зробив її цілющою. Щоб ти, як от в молитві на благословіння води, на освячення води, говориться, щоб вона була цілюща всім, хто мажеться нею, п'є її, окропляється нею, окунається в неї, щоб вона набула цілющих властивостей під благодаттю Духа Святого і була корисна людині. Тобто, щоб благодать Божа через якусь матерію, от матерія вода, так? Щоб через цю стихію подав нам в цей день якусь утіху. А от цікаво, ну, іноді ми бачимо, да, коли несуть там і діжки п'ятилітрові, і шестилітрові, а чула я від матушки, що от вона сказала, що насправді достатньо невеличкої кількості води, якщо ти просто навіть краплину з вірою, з молитвою кудись додаси, то це також і буде освячена вода, чи це так? Так, це дійсно, по вірі вашій, по-перше, буде вам. І це дійсно так, тому що для благодаті немає різниці, який літраж, який об'єм. Я хотів би ще сьогодні наголосити з приводу освячень і назв. Все-таки, так як ми просвітній проєкт такий теж виконує функцію, що от кажуть, є йорданська вода, є хрещенська вода. Насправді це вода одна й та сама, і по уставу церкви вода освячується насправді. От мала б освячуватися лише в навечір'я Різдва Христового, тобто учора. Сьогодні ми освячуємо воду
справиться той же самий чин, великий чин освячення води, в який, в принципі, він один і той же. І служиться він по немочі людській, тому що люди в основному приходять на саме свято, а не в навечір'я до храму. Це перший момент. Другий, я просто чув такі речі, як що воду, от про з приводу каплі, яку ми додаємо в звичайну воду, що треба святу воду додати в просту воду. Так воно діє. А якщо, наприклад, просту у нас на день цієї пляшки залишилась свята вода, а додаємо в неї просту звичайну воду, то вона тоді не свята. Я думаю, що для благодаті Божої ніякої різниці нема. Ну, і так, знову ж таки, будемо. Ще один останній момент, коли там дуже переживають, що в пляшку не попала вода свята, якої батюшка кропить, або там пляшка була закрита кришкою, знову ж таки, благодать Духа Святого може проникати усюди. І поліетиленова перегородка для нього не є ніякою перепоною. Перешкодою. Так, так що Добре, вода дякуємо. освячується не тим, що капелька з кропила попадає, а вода освячується молитвою, яка читається над нею. Оце Зрозуміло, головне. це головне. Дякую, Отче, тобі. Ну що, друзі, ще раз вітаємо вас зі святом. Дякуємо, що ви з нами. Будемо молитися, будемо пам'ятати, що не потрібно вигадувати то, чого немає в Євангелії, і будемо прислухатися до того, що нам говорять священники. Дякую, Отче. Прощаємось. На все добре. Ще раз всіх зі святом. Хай Господь благословляє. Зі святом усіх. І подає утіху через хрещенську воду святу. Дай Боже. Дякую, друзі. До побачення вам, до зустрічі.